Привіт усім! Радий бачити вас на Falcon 2025. Сьогодні ми говоритимемо про захист кінцевих точок із використанням AI. Якщо ви граєте в гру і щоразу, коли чуєте AI або Agentic, робите ковток чогось окрім води чи кави, то до кінця сесії будете або дуже бадьорі, або в іншому стані, тож це невелике попередження. Але обіцяємо, що буде інформативно і водночас цікаво. Ми з нетерпінням хочемо розглянути різні сценарії використання та показати, як AI може допомагати нам у цілком практичний і відчутний спосіб. Я Кайл Міллер, інженер з продажу в CrowdStrike. Я працюю тут вже кілька років і дуже радий тому, що ми робимо з платформою Falcon та AI. З нами Джаред. Я Джаред, інженер з продажу. Працюю в компанії вже 4 роки. Багато уваги приділяю розвідці загроз і новим CM. Я також радий бути тут. І з нами також Мор з Salesforce. Привіт усім! Я Мор Левій, віце-президент з аналізу виявлення та реагування в Salesforce. Також займаємося продажами, і це не лише Salesforce. Рада бути тут і розповісти вам про наш досвід. Дякую. Сьогодні ми коротко окреслимо, про що будемо говорити і чому вважаємо цю тему важливою та справді корисною. Ми часто отримуємо від ваших команд відгуки про сучасні виклики в роботі SOC, про проблемні місця, вузькі ділянки та труднощі, з якими ви стикаєтесь щодня. Тому ми зосередимось на тому, як за допомогою AI, а саме Charlotte AI, можна суттєво прискорити процеси розслідування. Далі ми передамо слово Мор, яка розповість, як вони підходять до використання AI та як це допомагає покращувати операційну роботу в Salesforce. Також ми розглянемо кілька ключових прикладів застосування AI у спільних робочих процесах платформи Falcon, залежно від конкретної ситуації. І наприкінці ми залишимось, щоб відповісти на ваші запитання, тож обов'язково підготуйте їх. Чудово, тож давайте визначимо проблеми, які намагаються вирішити AI, Agentic AI та Generative AI. Ми з Кайл чуємо це від клієнтів щодня, які саме виклики перед ними стоять. Ми також провели дослідження на сабреддіті з кібербезпеки, і 3 ключові проблеми зводяться до браку автоматизації, високої складності та втоми від сповіщень. Якщо почати з браку автоматизації, то в довгостроковій перспективі це призводить до зменшення доступних ресурсів аналітиків. Коли аналітик має менше часу на складніші і цікавіші завдання, у щоденній роботі він змушений зосереджуватися переважно на рутинних повторюваних задачах. Складність тут частково перетинається з кількістю доменів, з якими ми працюємо. Ідентичність, мережа, кінцевий пристрій, хмара, дані. У нас є інструменти по всіх цих доменах, окремі для кожного. У кожному домені є свої детекції, а інколи навіть власна автоматизація. У результаті всі ці різні домени існують розрізнено. Це створює складність. Аналітикам доводиться постійно перемикатися між інструментами, можуть виникати прогалини в навичках роботи з ними. І знову ж таки, це ускладнює щоденну роботу. Усе це лише посилює загальні виклики, з якими стикається SOC. І остання проблема – втома від сповіщень. З нею стикаються всі, особливо коли всі події надходять у систему централізованого моніторингу. Там виникає багато шуму і часом складно виокремити справжній сигнал. І втома від сповіщень, знову ж таки, у результаті аналітики змушені зосереджуватися на шумі, а не на реальному сигналі. Це означає постійну роботу з повторюваними завданнями, такими як пошук за IP або пошук за хешем. При цьому їм доводиться глибоко аналізувати те, що відбувається одразу в кількох різних доменах. І особливо складно це тоді, коли аналітик не спеціалізується лише на identity чи endpoint, а має розбиратися в багатьох різних напрямах одночасно. Тож, ми вважаємо, що частину цих викликів принаймні можна пом'якшити і загалом зменшити за допомогою інструментів на основі штучного інтелекту. Сьогодні ми поговоримо про різні типи штучних інтелектів, генеративних і агентних. Але спочатку давайте визначимо, що таке Generative AI. По суті, Generative AI – це системи штучного інтелекту, які створюють новий контент.
Якщо класичний AI здебільшого працював із прогнозуванням і класифікацією, то тут йдеться саме про генерацію тексту, зображень, коду, відео або аудіо. Це можна сприймати як новий підхід до створення інформації. Його суть у тому, що ви подаєте вхідні дані і отримуєте результат на основі наданого контексту. Ключова можливість Generative AI – це розпізнавання шаблонів у величезних обсягах даних і здатність за лічені секунди, а іноді за хвилини, надавати зрозумілі для людини висновки навіть при роботі з дуже великими масивами інформації. Ви, напевно, знаєте ці інструменти. Можливо, ви їх використовуєте, і саме на цьому етапі зараз перебуває Gen AI. Але куди ми рухаємось далі, і ви, ймовірно, часто чули, як про це говорить Джордж, це Agentic AI. І саме Agentic AI є наступною фазою розвитку цього середовища. І якщо Generative AI зазвичай є впевненим і добре поінформованим асистентом, то Agentic AI – це вже обізнаний оператор, здатний діяти самостійно. Отже, маємо два приклади. Надходить виявлення, і ми бачимо, як це виглядає для Generative AI та для Agentic AI. У випадку Generative AI система фактично надає додаткові висновки на основі наданого контексту. Маємо виявлення з географічно аномальною автентифікацією. Зафіксовано кілька IP-адрес, і це виглядає підозріло, адже вхід відбувається з двох різних локацій. Це доволі загальний підхід. А у випадку Agentic AI ми беремо можливості Generative AI і доручаємо йому виконання реальних дій. Наприклад, дамо завдання виконати запит, щоб з'ясувати, чи входив цей користувач на інші пристрої. Або виконати запит, щоб перевірити, чи з'являлася ця IP-адреса в будь-яких зафіксованих подіях у даних з endpoint, мережі чи систем ідентифікації і таке інше. Водночас ми можемо одразу запускати дії у відповідь. Наприклад, ескалювати виявлення аналітику, ізолювати пристрій на рівні мережі або згенерувати скрипт, який буде виконано на кінцевій точці, щоб примусово завершити сеанс локального користувача. Таким чином, використовуючи Generative AI, ми фактично вирішуємо багато з тих проблем, про які говорили на початку, завдяки робочим процесам, у межах яких цим AI-агентам доручаються конкретні дії. Тож, де в усьому цьому місце CrowdStrike? Ви, ймовірно, вже бачили і чули про Шарлот. Якщо запитати її, що це таке, вона може дати подібну відповідь. Але Шарлот відрізняється від загальних AI-систем, які навчені на універсальних даних. Хоча такі системи можуть допомагати під час реагування на події безпеки, вам, напевно, знайома ситуація, коли доводиться копіювати дані з виявлення IP-адреси, інформацію про користувачів, командні рядки чи хеші, і вставляти їх у LLM, яким ви користуєтесь. У результаті робочий процес ускладнюється. Натомість у Шарлот ці можливості вбудовані від початку. Оскільки Шарлот працює безпосередньо в консолі, вона має повний контекст усіх запитань і завдань, які ви їй ставите, без додаткових ручних дій. Отже, сприймайте Шарлот як добре підготовленого помічника, який допомагає вам з будь-якими запитами або завданнями, які ви намагаєтесь виконати. Ще одна ключова відмінність Шарлот полягає в тому, що вона навчена виключно на повних даних виявлення та реагування. Якщо порівнювати з людиною, фактично отримуєте навченого аналітика з багаторічним досвідом. Завдяки цьому Шарлот має глибокий контекст і розуміє, як підготовлений фахівець з реагування діяв би у випадку різних типів виявлень. Функцій Шарлот AI дуже багато, і їх кількість постійно зростає. Складається враження, що на кожному keynote з'являється нова можливість Charlotte AI, про яку ми раніше навіть не говорили, але до ключових складових Charlotte належать тріаж виявлень, аналіз командного рядка, агентне реагування, а також здатність відповідати
практично на будь-які запитання щодо ваших даних. Мені потрібно створити запит, щоб переглянути вразливості, пов'язані з нещодавнім Zero Day чи чимось подібним. І ще мені потрібно, щоб ви згенерували скрипт, який дозволить перевірити заплановані завдання та пов'язані з ними записи в реєстрі. Шарлот може виконати ці дії і показати їх у вашій консолі. Аналіз командного рядка є однією із моїх улюблених можливостей, адже вона вбудована безпосередньо у виявлення. Якщо під час перегляду командного рядка не до кінця зрозуміло, що відбувається, Шарлот надає пояснення, що робить команда і чому вона може бути підозрілою. Переходячи до можливостей Шарлот та застосування їх у сценаріях захисту кінцевих точок, варто замислитися над тим, скільки виявлень один аналітик опрацьовує протягом дня чи тижня. Йдеться про десятки, а інколи й сотні різних виявлень. І одним із найчасозатратніших етапів є визначення, чи це справжнє спрацювання, чи хибне, чи потрібно створювати винятки для цієї активності. І, як Джаред згадував раніше, за наявності втоми від сповіщень, усе це може серйозно сповільнювати роботу. У таких випадках Шарлот аналізує всю телеметрію, пов'язану з виявленням, і корелює її зі своєю базою даних, яка, як раніше пояснював Джаред, формується на основі Falcon Complete, керованого виявлення та реагування з історією попередньої активності. У міру того, як аналітики щодня виконують тріаж нових виявлень, ці дані постійно навчають Шарлот, допомагаючи їй глибше розслідувати виявлення, отримувати додатковий контекст і визначати, чи є це реальною загрозою та які дії варто виконати далі. У нас є людські аналітики, які дають дуже конкретні розслідування і результати. Вони формують зрозумілі артефакти, що підживлюють наші правила та моделі. Це допомагає нам одразу переходити до виявлення та питати, що тут відбувається, це істинне спрацювання. Шарлот завжди прозоро пояснює, чому ми вважаємо подію істинним спрацюванням із високою впевненістю, або чому вона прикордонна на межі. У такому разі використайте контекст вашої організації, щоб дійти твердого висновку. Ви можете побачити істинне спрацювання, Шарлот скаже чому, або випадок хибне спрацювання з низькою впевненістю, і вона підкаже, які атрибути перевірити, щоб ви, як аналітик, вирішили самі на основі фактів і політики реагування. Отже, ми не забираємо у вас рішення повністю, а лише надаємо контекст, щоб ви, як аналітик, визначили, чи є це для вашої організації істинним спрацюванням, чи все ж хибним спрацюванням. Продовжуючи цю логіку, якщо ми починаємо з тріажу першого рівня і базовий тріаж виявлення вже виконано, ми розуміємо, що це може бути істинне спрацювання з високою впевненістю. Далі виникає потреба глибше дослідити інші аспекти виявлення. Багато таких подій містять індикатори командного рядка. Це може бути Bash або PowerShell. Особисто я не пам'ятаю всі параметри PowerShell на пам'ять, тож коли бачиш виконання з 8 різними дефісами, не завжди одразу зрозуміло, що саме вони означають, особливо в контексті конкретного виявлення, яке ти аналізуєш. Шарлот розбирає виявлення на складові і пояснює головну мету цієї командної строки. Далі крок за кроком показує, що саме виконає кожна частина скрипта або запуску. Після цього вона дає цілісну оцінку безпеки, що означає це виконання командної строки саме в контексті нашого виявлення. Отже, за допомогою Шарлот ми визначили, що це істинне спрацювання з високою впевненістю. Далі, розуміючи це, ми робимо глибший аналіз командної строки і отримуємо додатковий контекст, щоб ухвалити чітке обґрунтоване рішення. І це підводить нас до Agentic Response. Тут ми беремо контекст, який вже маємо з тріажу першого рівня, і починаємо переходити до дій, характерних для другого рівня розслідування. Шарлот використовує цей контекст і генерує різні гіпотези у вигляді запитань, саме ті, на які ви, як аналітик, захочете отримати відповіді одразу, щойно почнете глибше занурення. Це можуть бути запитання на кшталт, чи фігурував цей користувач в інших виявленнях на різних хостах за певний період часу, чи спостерігали ми подальшу активність на цьому хості, або чи перебував конкретний файл у системі вже тривалий час. Залежно від результатів початкового тріажу першого рівня, Шарлот формує запитання, аналізує телеметрію та Falcon і надає відповіді. У результаті ви, як аналітик, можете сказати, це істинне спрацювання з високою впевненістю, командну строку оцінено, а Шарлот вже зробила наступний крок і закрила частину додаткових запитів.
Ви можете викликати Agentic Response вручну як аналітик, але зазвичай команди налаштовують Fusion Workflow, щоб цей механізм запускався автоматично на певному рівні, наприклад, для виявлень із високою та критичною серйозністю в середовищі. У результаті аналітик одразу заходить у кейс із відповідями на ключові запитання та необхідним контекстом, щоб вирішити, які подальші дії виконати щодо цієї активності. А тепер я передам слово Джареду, щоб він представив кілька Agentic Workflow в межах платформи Falcon. Так, у нас є кілька робочих процесів, і ми будемо підходити до цього поетапно. Почнемо з щомісячного перегляду хибних спрацювань. Це ретроспективний аналіз попередніх виявлень, які вже пройшли тріаж та були позначені як хибне спрацювання. Ми перевіряємо, чи можна отримати з цього додаткові інсайти, чи є щось, на що варто звернути увагу повторно, або можливості для точнішого налаштування винятків. Наступний етап – це взяти весь цей контент і дані з виявлення. Хто був залучений, як це сталося, чи є нотатки аналітиків, які дії були вжиті, і взяти всі ці дані та створити звіт про інцидент. А потім на етапі дії ми дійсно будемо брати кілька атрибутів з попередніх процесів і об'єднати їх в один багатоступеневий умовний робочий процес, де ми пройдемо через агентську реакцію, вжити заходів щодо ескалації або утримання, повідомлення та аналітик у Slack, і в кінці цього надати звіт про інцидент-процес. Отже, говорячи про ідею щомісячного перегляду хибно-позитивних, ми обговорювали, як аналітики можуть скористатися допомогою Charlotte AI для цього в середовищі, але ми можемо сказати, що протягом місяця можемо озирнутися назад і перевірити, чи є хороші кандидати для виключень, які ми хочемо впровадити, чи є ті, які, можливо, ми поспішили розслідувати спочатку, і після повторного аналізу Charlotte активності та телеметрії, можливо, варто ще раз подивитися. Отже, у нас може бути повільна активність, яку ми вважали хибно-позитивною, але варто ще раз перевірити. Тепер уявіть, що якщо ми хочемо вручну перевірити всі наші виявлення, багато аналітиків зітхнуть, похитають головою, візьмуть Red Bull і сподіваються на краще. Але багато людей не можуть дозволити собі займатися цим. Тож ви побачите, що є кілька аспектів, які потрібно врахувати в Charlotte AI, коли ми говоримо про організацію запланованого робочого процесу. Отже, якщо ви уявите, що ви візьмете IT-адміністратора з вулиці і попросите його зробити щось для вас у вашій системі безпеки, і ви просто описали це для них, вони, напевно, не зможуть дійти до того висновку, який ви хотіли, без додаткової інформації, так? Отже, що ми маємо на увазі в цьому випадку? Це що, якщо ми надамо їм пакет з описом нашої мети, можливо, приклад результату, який ми хочемо, і деякі умови, які потрібно врахувати. Ось те, що нам також потрібно надати Charlotte у таких випадках. LLM зроблять висновки, якщо ми не надамо їм весь контекст, який нам потрібен. Отже, ми отримуємо інформацію про виявлення та деталі з хоста. Це звичайна робоча станція чи сервер. Чи є це критично важливим активом за даними управління впливом, коли це було позначено як хибно-позитивне? Чи це сталося о 1-й годині ночі? Чи бачили ми 15 хибно-позитивних виявлень за короткий час? Це речі, які можуть допомогти Шарлотті зробити висновок, що їх варто переглянути, враховуючи доступний контекст. Як ми це реалізуємо? Ми використовуємо вбудовану платформу автоматизації Fusion SOAR у Falcon. Я застосовую Joint Event Search, який поєднує ці два позначення. Виконую пошук, щоб зібрати всі деталі виявлення з нашої сирої телеметрі, а також дані аудит подій, де аналітик позначив подію як хибне спрацювання і об'єдную їх у єдиний контекст для передачі в Charlotte AI. Далі ставлю завдання з чіткими інструкціями,
повторно проаналізувати цю активність, визначити кандидатів на виключення та виявити все, що варто переглянути повторно з урахуванням доступного контексту. Потім я отримую підсумок усієї активності та розподіл виявлених шаблонів. Чи були команди, які виділялися, чи є важливі рекомендації щодо виключень, які нам слід розглянути. Чому так, якщо ми бачили низьку впевненість у сплеску виявлень? Це ті, на які ми можемо натиснути посилання хоста Falcon і перейти до детальнішого розгляду, але насправді це допомагає нам взяти те, що не було б можливо з точки зору часу та інвестицій з погляду аналітика. І перекласти це, отримавши допомогу від Шарлотти, щоб перетворити це на щось, що зробить нас більш захищеними, переглядаючи все, що ми могли пропустити. Перевірка з точки зору штучного інтелекту. І також допомагаючи нам покращити ефективність у майбутньому, надаючи ключові рекомендації щодо хибно-позитивних результатів. Гарно. У цій фазі ми знову маємо робочий процес, де впроваджуємо можливості Agentic Response. Якщо коротко про робочі процеси загалом, рухаємося зверху вниз, і кожен окремий віджет містить тригери та дії. У цьому прикладі немає умов, але кожен віджет має вхідні та вихідні дані, які формують послідовність виконання. Тож, залежно від введених даних, це вплине на те, що вийде. Якщо ви введете хороші дані, зазвичай отримаєте хороші результати. Отже, цей робочий процес є за запитом. Це разове рішення, це не автоматично, але в цьому процесі ми вводимо ідентифікатор виявлення. Потім беремо ID виявлення і запускаємо запит на отримання всього контенту, що сталося, хто був залучений, коли це сталося. І ми передамо це Шарлотті. З Шарлоттою ми маємо підказку, яка говорить: візьміть весь цей контент і дайте нам якомога більше детальних відомостей і відформатуйте це в стандартизованому звіті про інцидент. Отже, цей звіт про інцидент може бути чимось, що кожен аналітик, який реагує на виявлення у вашій області, використовує. Кожне виявлення, на яке реагують, незалежно від аналітика, інцидентний звіт матиме той же формат. Зміст буде подібним і надасть стільки деталей або резюме, скільки потрібно для вашого випадку використання. Після цього візьмемо вихід Шарлотти, цей інцидентний звіт, і надішлемо електронний лист. Тут дії, ви можете діяти вільно, ви можете надіслати це до Jira. У мене є ще одна дія, яка є HTTP-запитом. Я насправді надішлю вміст звіту назад у виявлення, щоб це не загубилося в консолі. Отже, це не лише цей звіт, який ви надсилаєте в Slack чи Teams, ви отримуєте цей звіт, і він також буде у вашій консолі виявлення. Якщо ви переглядаєте це, у вас є чудовий підсумок для вашої організації. Отже, коли цей робочий процес запущено, ось як виглядає цей вихід електронної пошти. Отже, це те, що генерує Шарлотта. У нас є виконавчий підсумок, у нас є технічний аналіз, індикатори, які ми бачили, маємо хронологію розслідування, що розглядає нотатки аналітика. Якщо аналітик додає нотатки, в те, що вони зробили, вони змінили свій обліковий запис AWS, це буде зазначено в хронології. Це надасть деякі додаткові деталі, а в цьому сценарії моє запитання також шукало подальші рекомендації. Цей останній робочий процес був занадто великим, щоб вміститися на слайді, тому ми переглянемо його в GIF, але в основному ми візьмемо деякі з цих основних можливостей Шарлотти, тріаж виявлення та агентну реакцію, і додамо це до великого робочого процесу з різними умовами і людському внеску в цьому процесі. Це дійсно корисно в робочих процесах. Звичайно, ви можете автоматизувати ці дії, що означає, що людський внесок не потрібен, але будьте обережні з автоматизацією. Це слід протестувати, перш ніж ви почнете автоматично видаляти файли з пристрою, наприклад. І тому з цим внесок людини, який я покажу вам за мить,
Насправді це повідомлення в Slack до каналу, який я створив. В цьому повідомленні Slack ви також можете це зробити в Teams. Я або затверджую, або відхиляю робочий процес. Тому, спираючись на дані, які мені надає Шарлотта, це виявлення. Це справжній позитив. Ми впевнені в цьому. Ось чому. Я можу або затвердити обмеження мережі, або відхилити його. Якщо я відхилю, це надійшле повідомлення до іншого каналу. У цьому випадку це може бути група другого рівня, яка отримує це виявлення, якщо я схвалю. Ми будемо обмежувати пристрій, але ви також можете виконати додаткові дії тут. Тож подумайте про дані, які ви приносите на платформу. Це може бути щось на кшталт Entra, Okta, це може бути джерело Scalar. Ви також можете взяти ці відповіді, спираючись на результати завершення Шарлотти. Отже, на основі підтвердження Шарлотти щодо виявлення ми можемо ініціювати примусовий вихід користувачів або оновлення їх токенів, тому ви можете мати багатоетапні дії на різних платформах. Отже, цей процес виглядає як виявлення кінцевої точки, що є тригером, але це може бути будь-яке виявлення. І ми візьмемо дані з Шарлотти, і залежно від того, чи це справжній позитив чи хибний, ми передамо це в Slack, де ми будемо або підтверджувати, або відхиляти обмеження. І якщо це відхилення обмеження, ми будемо продовжувати і надсилати це резюме, цей огляд виявлення в інший канал Slack, щоб другий рівень міг ознайомитися з цим, а потім поглибитися. Ось як виглядає це повідомлення в Slack, де ми відповідаємо або затверджуємо, або відхиляємо. Отже, на основі мого запиту до Шарлотти і контексту даних виявлення, я шукаю основні висновки, деталі інциденту та термінові дії. Отже, ви можете подивитися на це по-іншому. Якщо Шарлотта рекомендує обмеження мережі, я хочу це використати. Якщо Шарлотта хоче вийти з системи, ви можете виконати паралельну дію в межах вашого робочого процесу для виконання цієї дії. Останній момент тут, якщо це буде відхилено, ця відповідь буде ескалована, і ви зможете піти. Ви можете додати контент. Але я хочу зв'язати це з виявленням, адже аналітик другого рівня зайде і почне. Тепер я передам це далі. Дякую. Це цікаві випадки використання. Я чекаю, щоб побачити це в дії. Ми робимо деякі речі, але ще не повністю автоматизовано, але ми туди дійдемо. Я змінюю тему і хочу запитати вас, скільки з вас вважає, що ви можете автоматизувати? Думайте про агента штучного інтелекту, вставте все для перепідготовки аналітиків безпеки. Я не знаю, чи 3 роки або менше, 50% або 100%, але підніміть руку, якщо вважаєте, що це так. Якщо ви думаєте, що це так і буде. Я точно вважаю, що це так. Я бачу кілька рук тут. Гаразд, круто. Отже, ми завжди можемо почати з правдивої історії. Ви знаєте, мабуть, кожен це переживав серед ночі десь. Це може бути в Сполучених Штатах, може бути де завгодно. І тоді з'являється критичне сповіщення. Воно спрацьовує і, як завжди, під час нічної зміни у нас зазвичай є молодший аналітик і більше молодших аналітиків, які цим займаються. Сповіщення, ви знаєте, це перша лінія захисту, і ухвалення рішень є критично важливим, так? Це дуже стресова ситуація. У нас є, якби, ви знаєте, підозріла зв'язок з виробничим контейнером, і для цього аналітика. Вона не зовсім в повному контексті, якщо це за контейнер, до якої служби це відноситься, чи повинно це так працювати, це дійсно підозріло, IP, я не впевнений.
Ви знаєте, точність цих речей не завжди 100%. Іноді є документація, але вона стара. Іноді немає документації, тому що це зовсім нове. Там і тоді також контейнери. Це як новинка для такого типу аналітика. Тож який буде наш наступний крок? Знаєш, вона має таке дерево рішень, з яким потрібно працювати в цьому 30-хвилинному або 60-хвилинному вікні, і це дуже стресово, це справді критично. Прийняття рішень, так, це як? Або шукати інші сповіщення і намагатися зрозуміти, о, сталося щось схоже, це було помічено як хибно позитивне, тож я просто слідую за іншими. Інший варіант виглядає підозріло. Можливо, мені потрібно буде, знаєш, розбудити когось або підняти це питання, але я не відчуваю себе комфортно, роблячи це, тому що я новий і не хочу нічого ескалувати. Знаєш, тож у тебе є така проблема, або це як «О Боже», це як божевілля. Я збираюся натиснути на курок, знаєш, і кожне з цих рішень має великий вплив і наслідки, так? Отже, це дає нам уявлення, адже, напевно, більшість у цій кімнаті знає про неможливу місію центрів безпеки, так? Ми маємо безмежний потенціал, середовище та технології постійно розвиваються. Отже, це величезна перешкода для нас, аналітиків і лідерів, щоб слідкувати за всім, що відбувається в нашому бізнесі. Не зупиняти бізнес і бути 100% точними завжди, так? Бо якщо ми хороші лише 99% часу, то це недостатньо, так? Це дійсно проблематично. І, як я вже казав, це просто продовжує зростати. Ми мали локальні рішення, потім з'явилася хмара, тепер у нас є штучний інтелект, репозиторії коду, бізнеси по всьому світу. У нас є постійні, ви знаєте, різні регуляції для кожного регіону, тому є багато чого, що потрібно контролювати. І до того ж, у нас є людський фактор, так? Ми хочемо людей. Ми не хочемо зупиняти людей, які займаються безпекою, так? Але тут є двосічний меч. Ми хочемо інтуїцію, креативність, ухвалення рішень. З іншого боку, у нас немає стабільного способу робити речі, так? У нас є прогалини в навичках, постійна зміна контексту, втома від тривоги, як згадували Джаред і Кайл кілька разів. Це викликає упередженість, це змушує людей оцінювати речі, напевно, неправильно. І, звичайно, цілодобове покриття, яке змушує людей працювати у свята і на вихідних, виснажує нас, так? І, як я вже згадував, якщо ми помиляємося лише 1% або 0,1% часу, ризики дуже високі, так? Це може бути катастрофічно для компанії, тому наша місія трохи неможлива. Отже, моє питання, чи просто давайте залучимо більше людей до проблеми, давайте створимо більше процесів, давайте спробуємо автоматизувати ці процеси, яке рішення? Або ми можемо трохи змінити ситуацію і отримати, не знаю, чи це перевага, але принаймні зможемо краще впоратися. І я вважаю, що зараз зі штучним інтелектом ми маємо можливість зробити щось нове і отримати ці суперсили, які потрібні нашим командам. Отже, коли я думаю про агентів та AI та їх впровадження для команд безпеки, я уявляю це так, що є можливість мати наставника поруч з кожним аналітиком. Це не обов'язково перший рівень, так? Ми зосереджені на першому рівні, мені їх шкода, адже все на них, але це не лише так. Ми могли б мати ці надзвичайні можливості по всій нашій команді. Це також означає з точки зору лідерства і як ми оцінюємо наші команди, ми можемо використовувати агентів і переглядати матеріали в масштабах. Сьогодні ми багато перевіряємо, це може допомогти. Ми можемо використовувати це для кращого управління інцидентами. Це ще одна дуже болюча і проблемна річ, орієнтована на процес. Ми можемо це використовувати для аналітиків 3-го рівня, 2-го, для полювання на загрози, для розвідки загроз. Джордж Курц про це говорив, і всі про це говорять, але я вважаю, що ми можемо це зробити. Отже, ми могли б мати наставника для будь-якої особи безпеки, яку ми маємо. І ще одна перевага, яку ми отримуємо від штучного інтелекту та машини – це послідовність, правда?
Гарна річ, яку ми маємо як люди, це різноманітність і різні думки, різні способи дій. Це може викликати проблеми, коли ми робимо тріаж або пропускаємо етап у процесі або щось подібне. Машини забезпечують нам послідовність, що може дати нам ясність і передбачуваність. Ми можемо отримати схожі результати для кожного сповіщення, яке тріажується. Агенти можуть стати упередженими в якийсь момент. Тож є багато питань, як ми це налаштуємо. Агенти штучного інтелекту – це перекладачі. Ми завжди хвалимо тих аналітиків, які були найбільш технічними, і ви про це говорили, як PowerShell команд, Python або знання, як витягувати дані, обробляти їх, налаштовувати, всі ці речі. Я вважаю, штучний інтелект може надати можливості кожному аналітику. Потрібні навички будуть різними, але це велика можливість. Отже, питання, яке виникає, чи буде це цілком автоматизований як автономний носок? Це обговорюється вже 6 років, а за останні 2 роки стало популярним завдяки штучному інтелекту. Джордж Курц вчора говорив про автономний носок, як про автономний автомобіль. Я думаю, що це ще не зовсім автоматизовано. Люди завжди будуть залучені. Але я думаю, що ми всі еволюціонуємо, правда? Якщо ви візьмете щось з цього, це еволюція, яку нам потрібно пройти з цими інструментами. Отже, з точки зору аналітика, я думаю, що станеться, ухвалення рішень, яке сьогодні є частиною роботи аналітика, додатково до технічних навичок і розуміння технологій, перемикання між контекстами і так далі, ухвалення рішень стане дуже важливим аспектом навичок, які ми шукаємо у аналітиків. Отже, ми спробуємо поєднати переваги машин і людей. Штучний інтелект надає швидкість, масштаб і доступ до всіх даних у світі, які ми маємо. Те, що не під силу людині. Навіть наш аналітик з 10 роками досвіду не може обробити все це, правда? Є межа нашій спроможності. Це дає нам кореляції швидко. Ми не повинні заздалегідь думати про конкретні поля для кореляції. Ми можемо робити це спонтанно. І також штучний інтелект має безмежну пам'ять, так? Він може згадувати або повертатися до справ, які були розглянуті 3 роки тому, і почати аналізувати дані. Дуже важко. Ми можемо це зробити, але це займає багато часу, і до моменту, коли я закінчу, це вже не актуально. Людський аспект зосередиться більше на інтуїції, креативності, зрозумінні бізнес-контексту. Ці маленькі розмови, які ми ведемо як колеги, дуже важливі, адже вони допомагають нам зрозуміти бізнес-динаміку. Важливі речі для інших людей, їхні проблеми, так? Це те, що AI, напевно, не зрозуміє. AI, напевно, не матиме контексту, якщо не буде постійно нас підслуховувати, але хто знає. Але я вважаю, що людська інтуїція буде важливою для використання роботи, яку робить AI для нас. І ми будемо приймати рішення. Це просто допоміжник для нас. З огляду на зростаючі загрози нам потрібні ці допоміжники, адже ми не можемо впоратися з усіма новими технологіями. Кожен новий пакет NPM, який експлуатується, або все, що відбувається, так? Отже, акцент буде на стратегічних рішеннях, на координації цих агентів. Як ми можемо використати це, щоб скоротити час виявлення і реагування? Отже, підсумовуючи, це не змінить нашу місію. І з моєї точки зору, основна місія залишається такою ж. Ми будемо захищати нашу організацію від кіберзагроз, так? І від ворогів. Але це буде по-іншому в нашому щоденному житті. Завдання зміняться. Тепер я не повинен закривати, 50 справ так швидко, або копіювати і вставляти, IOC з одного порталу на інший, або робити всі ці речі.
Я стаю наглядовим за штучним інтелектом. Я стаю більше рецензентом того, що робить штучний інтелект, і я надаю йому зворотний зв'язок, щоб покращити його. І я можу робити більше речей, які людина має робити, а машини не можуть без нас, знаєте, ведучи їх до цього напрямок. Отже, це мої останні думки з цього приводу. Я рада відповісти на будь-які запитання. Ви це знаєте. Дякую за сесію.